Зображення, що стали символом героїзму українських військових, плакати у Хмельницькій привіз відомий художник Нікіта Тітов. Власне він сьогодні є гостем нашої студії. Тож ми вітаємо вас у нашій студії. Добрий вечір. А до речі, мені дуже цікаво дізнатися щодо привітання. Е, є в українській мові дуже багато різновидів, який вам більше до вподоби. Саме привітання. а... Ой, ну всі-всішну це таке питання. Що тепер мені складно здоровенькі були слава Україні, а слава Україні, героям слава? Ну все, що звучить на українській мові, воно ну, все прекрасно. Ну, мені, мені так здається. Я знаю, що ви насправді народилися не в Україні, і ви певний час проживали за межами України. Але ви насправді зараз своїми роботами вносите ну дуже велику таку хвилю патріотизму. Ви прищеплюєте її. Ви можете в принципі це доповнити. Але тим не менше, хто прищепив насправді оцю любов, маючи дві крові? Поділіться, будь ласка. Ну, крові там набагато більше ніж дві. Ну, моє становлення як людини, яка усвідомила, що я українець воно доволі довго відбувалося. Починаючи з 2004 року, це помаранчева революція, майдан. Я був там, я його бачив. Він дуже сильне враження на, на мене тоді склав, і після цього почалося моє усвідомлення спочатку як громадянина цієї країни, бо до цього і це для мене була більше формальність, ніж розуміння. І чим далі, а, чим ближче, там, вже до тринадцятого, чотирнадцятого року, я за цей час відкрив дуже багато для себе цікавих людей, а, які любили Україну, які готові були зробити все можливе і неможливе боротися за неї навіть там в часи Януковича вони йшли проти влади. А, от я подружився з такими людьми, там художниками, як Андрій Єрмоленко, Іван Сімісюк, Алексаман. Це був в такий колись проект злопарт. А і це були неймовірні люди, які мене настільки вражали своєю смілівостю, взагалі ставленням до України, до української культури. Я вважаю, що вони зробили дуже потужний внесок таку в сучасну українську культуру. І от через людей це почало відбуватися через людей, яких я бачив на Майдані вже в 2013-2014 році. Там були всі мої друзі, там були з'явилися нові знайомі. Але от саме люди, саме українці, вони саме ті, хто може посприяти, щоб ти відчув себе і захотів бути дотичним до цієї країни і до цієї культури. Якщо ми говоримо про ваші роботи, які дійсно. Говорять про символізм, які наповнені синьо-жовтими кольорами і не лише червоно-червоними, червоно-чорними. Перепрошую, скажіть, ласка, вони дійсно були народжені в переважній більшості 2014 року? Чи це було ще дещо раніше? Ну, саме перший плакат з'явився в 2013 році, коли, під час Майдану, коли я просто відчув. Мені захотілося висловитися з цієї теми, висловитися через з приводу всього, що я там бачив, і я не знайшов. я... Мені дуже важко підбирати слова, але створити образ набагато простіше. Так, тоді я створив свій перший плакат. І саме плакати для мене це фактично моя мова, з допомогою якої я просто описую ці почуття, відчуття, які є у мене. І... Ну, фактично, це замість слів. Просто я, я знаходжу образ. І як виявляється, дуже багато людей думають так само, але вони а, ну ні. але я можу просто знайти це мов відповідне малюнок, відповідне зображення. М -м. В кількох своїх інтерв'ю вони звали себе художником інтернету. От, якщо говорити для наших глядачів, чим художник інтернату відрізняється від слова художник в звичному для нас розумінні? Ну, фактично, я людина, я викладаю всі свої роботи на своїй Фейсбук-сторінці. Це мій щоденник. І, і, і так виходить, що останні роки я викладаю майже щодня, коли я біля комп'ютера, Тобто я завжди якось намагаюся прожити цей день і висловитися з приводу того, що я відчуваю саме в цей день. Зараз, на жаль, події в країні дуже болючі, дуже важкі, але в той час і неймовірно героїчні. і викликаючи, викликають вони і, і і повагу, і віру, і гордість, і дуже дуже багато емоцій. І все це я мага, намагаюся транслювати от на своєму Фейсбуці, на своїх на своїй сторінці. Я ніколи не просував свій Фейсбук, там нічого з ним не робив. Це просто така жива сторінка, а люди з часом додаються все більше і більше людей, які насправді я їх сприймаю не як прихильників, а скоріше як однодумців. Бо люди, це люди, які думають і відчувають те саме. А, і ну, що стосується того, що як ви питали, там чи щось я там відкладусь, тобто, от все, що я створюю, я викладаю на сторінці, тобто, от відразу. Тобто я не ні чекаю ніколи. Від моменту цієї ідеї, як буде виглядати плакат до того моменту, коли він вже на сторінці вашій в соцмережах, скільки часу минає? Чи це тільки а, чернетка, чи це вже одразу готовий? Я готовить? ніколи не роблю чернеток, Просто коли мені приходить якась думка, я сідаю за комп'ютер і починаю шукати її втілення. А, ну іноді все це народжується дуже швидко. Там буває там 15-20 хвилин, іноді годину, але там. Дуже довго я взагалі не працюю. То тобто, це це я не ставлю собі робити якісь там досконалі роботи в плані дизайну. Я я ні нічого не відкладаю. Для мене важливо висловити ту емоцію, яка от вона зараз є, і, і от просто її поділитися. Перш за все для самого себе, тому що з роками я благодаря Фейсбуці, Фейсбуку, я дивлюся. На, свою, на свої роботи, от коли там Фейсбук нагадує, що було рік тому, я просто згадую ці відчуття. Тобто вони дають мені можливість не забути просто, що, що відбулося. А з приводу того, що е, чим відрізняється Фейсбук-художник чи художник інтернету, ну все ж таки, е, от з часом так е, відбувається, що глядачів у мене доволі багато, і я розумію, що мою роботу в Фейсбуці. А вона далі розходиться іншими мережами, може побачити набагато більше людей, ніж там людей, які можуть прийти на виставку. Але є дуже велика цінність саме в виставках, в тому, що ти бачиш живі емоції, ти можеш поспілкуватися з людиною, відчути її ставлення до тебе, до твоєї роботи, почути її думки, і це ну дійсно вражає, тому що ну, коли ти сидиш один вдома і малюєш це, ти цього не відчуваєш, звісно. Відгуки від хмельничан ви вже почули на виставці, так. якими вони були, про що найчастіше запитували? Чим цікавилися? Які роботи зацікавили найбільше? Ну здебільшого були люди, які бачили мої роботи раніше. А, вони а, як я вже казав, що ну дійсно мій глядач це люди, які думають і відчувають дуже схоже. Більшу годину я просто розповідав про своє життя про те, як я почав малювати, чи як це відбувалося, через які події, що на мене вплинуло, ну це така була просто беседа, і люди могли почути, дізнатися, що взагалі за людина, яка створює ці роботи. Ну просто дізнатися, хто я той познайомитися ближче. Плакати можна було на виставці безпосередньо придбати, і потім ці кошти підуть для Збройних сил України для наших захисників. Так, так я знаю, що плакати таки придбали і далеко не один, і не п'ять. Тобто, ну, багато. хлопко, здається, біля 10 тисяч зібрали може більше. То тобто, ну, слава Богу, це дуже хороше. Я дуже вдячний всім, хто придбав ці плакати, і дуже вдячний всім, хто доклався. Бо там навіть приходили такі люди. Вони просто клали там 20 гривень, але це дуже цінно на 20 гривень. Ось, і звісно, ці, ці гроші залишаються тут у місцевих волонтерів, і вони вже там будуть вирішувати, куди їх направити. я дуже радий, що є така можливість ще додатися до, до такої справи, бо зараз ми всі знаємо, що гроші збирати стає все складніше і складніше. І тож, якщо можу там в цьому допомогти, це прекрасно. Ви в Хмельницькому не вперше. Я вдруге в Хмельницькому в перший раз я тут був в 93-му році, але ну, дійсно місто дуже змінилося за цей час. Ось а, мені тут дуже подобається. І головне, ну, тут для мене дуже класна така штука. А я дуже люблю пішохідні вулиці. У вас там є це, але ймовірно круто. Бо в деяких місцях цього не вистачає. Пішохідна вулиця це найбільш комфортне, що можна взагалі придумати для міста. Так, да, То я Проскурівська, так. А. Скажіть, що будь ласка, я знаю, що Хмельницьке не перше місто, до якого ви завітали із виставкою, де ви вже теж встигли побувати? Можливо, ще такий певний плейліст є, чи це спонтанно все відбувається? А здебільшого спонтанно це просто коли люди звертаються і пропонують мені, чи не хотів, би я звісно, я відгукуюсь. От але <кій> от остання виставка у мене була в Харкові. Це для мене дуже близьке, майже рідне місто, в якому прожив більшу частину життя. І в Харкові я був 24 лютого. І після цього дуже довго я хотів приїхати в Харків, побачитися з моїми близькими, людьми, друзями, які зараз хто волонтери, хто захищає місто, і, і, і далі вже там ну, Харківську область звільнили, вони просунулися далі. А, я дуже хотів побачитися з моїми близькими. І, Побачити моє місто, відчути ж його духи. Дух. І я ну, подумав, що просто їхати в Харків. Ну, напевно, це було би, ну, це було можливо, але я захотів от саме провести виставку. І завдяки моїм друзям ми зробили її на харківському нашому наметі, наметі все для перемоги, який з'явився в 2014 році. Як такий символ опору, він стояв навпроти Ода на головній площі. З'явився відразу після того, як прогнали всіх цих сіпарів росіян, які наїхали в місто. А для того, щоб просто показати, от це, це буде символ нашого опору. От ми тут. І навколо цього намета почав з'являтися такий живий музей цієї війни. І одночасно це волонтерський центр. В цей намет постраждав, бо ну всі ми бачили ці кадри, і знаємо, що от на Харківську площу, і саме на Ода були зброшені бомби, і прилетали ракети. І так само намет поруч він постраждав, але він відновлюється, він живе, і от я привіз туди виставку, і теж має бажатись. Я роботу залишив там. І я б хотів, щоб вони продалися і е, пішли на допомогу намету, бо цей намет допомагає ще багатьом багатьом людям і військовим. Так само. І насправді теж і не лише Харків, а ще є Київ, і навіть у Японії. Ви скромно поки що про це не говорите, Але хочу, щоб ви дійсно про це розповіли, де саме також і в Японії розгорнуто вашу виставку. І чи це схожі ті плакати, які були тут, у Хмельницькому, чи це інший проєкт? Не, це інший проєкт. Це проект, який ми створили разом, почали розтворювати разом з українським ветеранським фондом. А ми почали його робити в середині літа. Я не можу сказати, що він так швидко просувається, бо кожна історія це історії людей цивільних професій, які стали на захист нашої країни. Тобто він не тільки військовим присвяченим, присвячений і виховательки дитячого садочку, і айтішникам, і вчителям, і професійним спортсменам. Це кожен кожен малюнок він має. А свій прототип і, не один. і Дуже багато людей, а таких цивільних професій зараз захищають нашу країну. І от саме цей проєкт я вперше показав в Харкові. Я повіз саме його, і цей проєкт до мене звернулися волонтери, які зараз знаходяться в Японії, допомагають там українська спільнота, яка допомагає. Нашим військовим і в Україні взагалі. І вони запропонували зробити виставку на стінах поруч з посольством України в Японії, в Токіо, зробити цю виставку там. Дійсно, я дуже пишаюся, тим, що сам чому? Тому що я цей проект створював не стільки навіть для нас, бо ми всі розуміємо, хто ті люди, хто нас захищає. Скільки мені хотілося цим проектом більше розповісти людям от, за кордоном, для того, щоб вони побачили, що наші захисники це такі самі звичайні люди, як і вони, але не звичайні в тому, що це справжні герої. Тобто, ну, просто щоб люди це відчули. І от мені вже казали, що е, дуже, ну, от, японці, які підходили, приходили, дивилися, вони, вони розуміють і відчувають, і е, для них це дуже, -дуже близько. Бо Зараз в Японії така концепція, їх військова концепція, вона побудована навколо захисту. Тобто вони дуже розуміють для них це близько. Вони розуміють, що, що ми відчуваємо, як ми сильно боремося, і ну я думаю, що вони так само вірять в нашу перемогу і теж нам дуже сильно допомагає. Говорите, що плакат це в принципі те, що пережите вами, та чи інша подія, ваше сприйняття. Але все ж таки, ви ж також хочете щось донести до майбутнього глядача. Що це є зараз, якщо ми говоримо про ваші останні роботи? Ну зараз це здебільшого це моє захоплення людьми, які в мене оточують людьми, люди, які живуть в Україні. Це просто моє захоплення нашою країною. Я у мене є важкі болючі роботи, але здебільшого я намагаюся передати своїми роботами ту віру, яка в мене є. Тому що знову ж таки, завдяки людям в Україні, я цю віру відчуваю. Відчуваю віру і в перемогу. І головне відчуваю віру в те, що Україна в майбутньому це буде неймовірна країна, яка стане одним з таких світових локомотивів, Насправді, Тобто я в це абсолютно вірю. І от саме ці речі я намагаюся просто постійно передавати. І що мені е, дуже важливо, те, що багато людей пишуть про те, що мої роботи їх підтримують і теж надають віру. Якщо відверто є роботи, які все ж таки у Фейсбук не опубліковані, я колись собі завів таку папочку е, ні видана, і в ній нічого немає. Тобто вона пуста стоїть. Там, здається, є пару якісь там замальовок, але я їх тобто просто була думка, я закинув. Ну там буквально два-три файли, там ну, вона пуста. А я все, що я роблю, я викладаю ну, майже відразу. Єдине, що є якась така звичка у мене, я перед тим як викласти, я просто показую дуже близьким друзям, і просто мені цікаво, чи зрозуміла моя думка, от, ну, чи відчули вони її. От і після цього я куда і як в переважній більшості відповідають, які фідбекові друзів так. Все. Якщо відверто, ми перед записом програми, колеги, просили запитати у вас, чи у вас все ж таки, попри усе, є роботи найулюбленіші? Чи серія, чи дійсно та подія, яка вразила найбільше, і вона власне потім народилася відповідне зображення, відповідний плакат? Якщо так, що це було? Ну це питання мені дуже часто ставлять. Ну насправді відповідь одна і та саме. Просто я в своєму житті я живу от зараз. Кожен день окремо, просто я далеко не планую, нічого, не загадую. Ну, так просто сталося, так склалися обставини. І а, саме через це для мене просто кожен день він, ну, цінний. Я дуже радий просто, що оцей день є. І тож, кожна робота це просто фіксація того дня, який я пережив. І я не можу сказати, що в нашому житті є якісь дні важливі. А якщо робота вона транслює цей день, то це. ну, та, це одна із важливих робіт. Тобто я не відкрив. Є просто роботи, які стали більш знаковими, там якісь які більше розійшлися, або там, наприклад, стали Маркою чи монетою, як один із плакатів. Але для мене, власне, це, ну звісно, досягнення. Це дуже я пишаюся цим, але я це якось не відрізняю від всього іншого, бо просто ну, для мене цінність просто кожен день. Ну, Марка, я хочу глядачам розповісти, що це якраз оці два фронти був да? медичний і фронт військовий. Так, я зробив це під час першого локдауну, коли мені ніхто не розумів, що буде, що відбувається, і всі були в паніці, але в той самий час і медики дійсно робили дива, бо це був надскладний період, і ніхто не знав, як цією хворобою працювати. І вони були на передовій. Але в той самий час, ну просто війна у нас триває з 14-го року, але дуже багато людей усвідомили, що вона є тільки після лютого. Ну тут, тут важко, на жаль, не зрозуміти цього. Це вона прийшла в кожен дім. І от в той час я намалював і медика, і одночасно військова для того, щоб ще людям нагадати, що у нас іде війна, і от і наші. Хлопці і дівчата стоять на захисті країни, щоб просто теж не забували. Бо вся ця історія навколо пандемії, вона трошки ну, витіснила тоді інформаційно. А от це була така думка просто, от цим хотілося поділитися. І так сталося, що цей самий плакат він став спочатку маркою, а потім монетою. І ця монета там, вона виявилася доволі знаковою в тому сенсі, що стала однією з кращих монет року 2020-го. В світі, ну це, це круто, але ну, я дуже спокійно ставлюся до таких досягнень. Я, ну, для мене просто важливо творити і робити все, що я можу. Ну і наостанок, зараз яку ви мету в собі вбачаєте найбільшу? Тобто, це підтримувати українців, підтримувати військових, те, над чим ви зараз працюєте, чи щось це щось дійсно масштабніше, зважаючи дійсно на велику зараз популярність робіт, плакатів, привернення уваги. До вашої творчості, кожен день для мене головне поділитися: тим, тим, наскільки я вірю, і наскільки наскільки я вдячний. І якщо це приносить користь, я буду це робити і надалі. Я дуже вдячний нашим військовим. Я дуже вдячний всім, хто захищає нашу країну не тільки на фронті, але в різних галузях працюючи. Наші енергетики, наші лікарі, тобто, ну, всі, всі українці зараз просто українці здивували не тільки весь світ, а й самих себе так само. Тобто ми всі дивуємося, наскільки ми крути. От, і от, саме про це я хочу розповідати, про те, що відчуваю, тобто, і бути максимально чесним. Тобто, ну, от і все. Нехай так буде і продовжуйте дійсно в цьому напрямку працювати, бо ви дуже багатьох надихаєте. Дякую. Дякуємо дуже вам за сьогоднішню розмову. Дякую, Спасибо. шановні глядачі. Ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма вічна віч. І не забуваємо, що перемогу ми наближаємо разом.